Якщо ви жінка чи дівчина, яка збирається подорожувати Індією самотужки, то там не рекомендують носити спідниці. І це порадив особисто міністр культури і туризму Індії. Мовляв, жінкам, які подорожують наодинці, краще утриматися від спідниці заради безпеки. Рекомендація ця включена навіть до спеціального буклету для туристів. Крім того, буклет радить туристам не ходити наодинці вночі, а також фотографувати номера таксів, які вони сідають, і також відправляти друзям. В той самий час індійський міністр відзначив, що подібна рекомендація зовсім не означає, що туристок для них ввели дрес-код. Просто насправді там зараз дуже погіршилася ситуація з гвалтуванням. І тому, мовляв, для того, щоб не травити нікого і таке інше, одягайте краще брюки заради безпеки. Ну і взагалі не ходіть наодинці, по ночах ніде не шастайте і бережіть себе. І це взагалі іноді не тільки для Індії відноситься.